І от надходять свіжі повідомлені застереження з південного напрямку Кривого Рогу. Дві повітряні цілі бачать, ймовірно, крилаті ракети. Про це повідомляє очільник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Так, також Віталій Кім, якщо можна, ще додам, який постійно нам звітує, пише, що ракети залетіли на територію України, мінімум дві прямують на північний захід через Миколаївщину. Крім того, Наталія Гуменюк сьогодні вранці попередила про те, що можлива масована ракетна атака просто зараз. Крім того, що активність ворожої авіації у районі Каспійського моря спостерігається, також у Чорному морі перебувають три ракетоносії, які споряджені 20 ракетами типу «Калібр». «Калібр», як правило, випускають вже додатково, останньою чергою. Росіяни спочатку запускають саме ракети повітряного базування, там Х-101, наприклад, які досить на велику відстань летять, Х-555, а потім вже йдуть калібри, бо калібрів небагато і вони дуже дорогі, у калібрів менше всього залишилося, як і іскандерів, балістичних ракет. Отже, ці ракети росіяни більш-менш бережуть, але все одно під час останніх таких ракетних атак вони і їх застосовували, тобто в хід іде все, просто меншими, можливо, порціями це стосується калібрів.